Я маю на увазі, що часто кажуть, що вирізати. Запрошуйте. Що ти про зірки ото почав якусь фігню нести? Мене не будемо вирізати взагалі. Доброго дня, вітаю. Привіт. Привіт. Що ми тут робимо, Лена, скажи? Ми пишемо фінальний подкаст першого сезону, 15-й. Так. Нашого першого пілотного стартового сезону подкастів. Чого ми починали? Взагалі, чого ми взялися за голосний подкаст? Давай скажемо. Ну, ти як автор нашого продакшену, як руководитель, як керівник всіх наших продакшенів і відео, то ти скажи, дякую, чого ми це робили? Дякую, що стрілку перевела на мене. Ми це починали для того, щоб поговорити про дітей. І да, і ми ж хотіли говорити про те, що нас хвилює, про те, чим ми займаємося щодня, про те, які питання ми піднімаємо, про те... ну, взагалі, що таке права дітей, навіщо їх захищати, різні грані, да, прав дитини, так, зокрема, в контексті війни. Хто ми з тобою є? Ми взагалі представилися, Лен. Мене звати Азат Сафаров. Мене звати Олена Розводовська. Азат Сафаров. Олена Розводовська. Привіт! Мене звати Азат Сафаров. Азат Сафаров. Азат Сафаров. Азат Сафаров. А мене звати Олена Розводовська. Я згадав, що ти не дотримала своєї обіцянки. Яку? Пам'ятаєш, на першому подкасті ми з тобою домовились, що якщо його переглянуть тисячі людей, то ти вивчиш 20 азербайджанських слів. Ні, цього не обіцяла. Я вам чесно скажу, що Лена не вірить, що цей подкаст подивляться багато людей, але я вважаю, що якщо половина моїх родичів подивиться, це вже буде 1000. От, давай, роби, да, нам перегляди. І якщо 1000 передивляться, давай зробимо якийсь там, я не знаю, та ставку. То що? Ти побриєшся на лосо. Якщо буде 1000, так це ти не віриш, якщо тобі доведеться брити на лосо. Ні, давай, якщо це станеться 1000, то ти вивчиш 20 азербайджанських слів. Хорошо. І у нас, до речі, в подкастах багато людей щось обіцяли. Наприклад, Артур Дронь так розхвилювався, що сказав, що збере нам на фандрайзі нам 2 мільйони гривень. Я зараз зруйную своє амплуа скромного хлопця гучною заявою про те, що ми тако домовимося сьогодні, прямо під запис, що коли-небудь ми зробимо такий величезний спільний захід читання. Ну, ми їх зробимо не один, перший буде скромніший, але я веду до того, що колись ми зробимо великий прямо вечір, з нагоди того, що ми всіма цими літературними штуками назбираємо на літературу для голосів дітей 1 мільйон гривень. Це така ціль, яку я собі наразі поставив, до якої я прямую. У мене там така навіть Google табличка є з різними планами. А це я пам'ятаю. Да, це... От, він сказав, що допоможе нам. Потім... Артур Дронь і так нам допомагає. Так. І ми зробили чудове відео на слова його вірші. Так. І воно крутиться зараз на Гулівері. Гулівер – це ТРЦ. І ми його до 1 червня зробили. І це надзвичайна поезія тонка. Тому всі, хто ще не прочитав книжку Артура Дроня, купляйте вірші Артура Дроня. Це книжка називається «Тут були ми». Неймовірно чуйна поезія про його переживання. Артур був дитиною, коли війна почалася, і зараз він військовослужбовець. І говорить, що не хоче, щоб наступне покоління йшло на фронт. Але у нас і були інші обіцянки, умовно кажучи. Точніше кажучи, Олександр Матвійчук, правозахисниця, яка була у нас, пообіцяла брати нашу книжку «Війна голосами дітей» в свої поїздки адвокаційні. І вона так і зробила. Вона повезла нашу книжку прем'єр-міністру Канади Джастіну Трюдо. І передала їй цю книжку. І це дуже круто, це дуже класно. Да? І ми ще домовлялися з Олександрою таки повечеряти разом. І досі не повечеряли. Досі не зустрілися. Ну, Олександра, ми чекаємо тебе в гості. Підлаштуватися під графік Олександри так. Дуже Я думаю, якщо ми можемо в якомусь аеропорті, знаєш, в трансфері, мабуть, під час трансферу. Пересадці, але насправді Олександр робить величезну роботу. І, важливу, я не знаю, як вона виживає взагалі. Так. Олександр робить дуже важливу роботу, і ми сподіваємося, що разом будемо робити багато, привертаючи увагу до проблем дітей так. І до викрадення Росією дітей з України. В час війни часто ставить питання про те, можливо, я хочу усиновити, можливо, я хочу взяти дитину під опіку, або ми багато зараз чуємо, да, про те, що багато дітей залишилося без батьків, наприклад, якщо вони загинули, померли. І у нас є теж 10-й випуск з Дар'єю Костяновою. Подивіться, якщо це такий серйозний випуск про важливу тему,
Якщо і ми там говоримо дійсно про такі важливі прям кроки, інструкції про те, як усиновити, як подарувати любов і підтримку дітям. Дітей, які втратили батьків внаслідок війни, не так і багато. Але я не впевнена, що це статистика, яка відповідає дійсності, тому що ми з вами розуміємо, з перших днів повномасштабного вторгнення багато територій, які були окуповані, і немає у нас доступу, і у нас немає інформації про ці території. Відповідно, ми не знаємо, чи там є ті діти, що з цими дітьми, і, ну, і взагалі порахувати їх неможливо. Що ще ти пам'ятаєш такого з наших 14 подкастів? Я пам'ятаю, класну ідею ми придумали з котиками, яких ми даруємо нашим гостям. Ось. Це ти? Да, ти прийшла на голосний подкаст, клас. І тепер ти суперкоти. Це тобі? Я сподіваюся, що ти сфоткаєш і прийшлеш разом з своїм котиком. Боже, да. Дякую дуже. Малюємо всіх нас котиками. Оце твій котик. Боже, це найкрасивіший котик. Скажи, як ми тебе зобразили ось так? Схоже? Ми вирішили намалювати і тебе. Нічого собі. Дуже гарно, ви щось мене І я вважаю, що це взагалі наша особлива унікальність. І мені хочеться, щоб ми теж це допомагали, от навіть, да, от навіщо цей подкаст, для того, щоб підкреслювати того, те, що діти інколи мають такий унікальний погляд на речі, на стиль, на оформлення, на дизайн, що ми, ну, взагалі дорослий мозок для моєї особистій, ну, така мій погляд на світ, що ми, коли зростаємо, ми безповоротно втрачаємо якусь таку легкість, якою діти дивляться на світ. Стаємо дуже скучними, занудними, такими, ну, якимись дорослими, це? Якимись невдоволеними, вічно на якихось дієтах. От прямо зараз ми втрачаємо всі... дорослу аудиторію. І я вважаю, що найцінніше, що ми можемо теж ділитися за аудиторією, це тим, що нехай, як діти можуть бути присутні в усьому, що створюють дорослі. Угу. І от ці наші коти, наші книжки, наша якась наша продукція будь-яка. Це унікальна перевага, що так. Ми намагаємося підкреслити те, як діти разом можуть брати участь в тому і створювати, і впливати на те, що їх стосується. На наш подкаст приходили також діти. Тобто кілька разів це було. А це було в останній раз, коли Таня Вовк прийшла на подкаст, тому що це стосувалося виходу книжки нашої. Це було, коли Максим Байов з Авдіївки прийшов. Ми його дуже давно знаємо, він зараз живе в Дніпрі. Він дуже активна людина, допомагає нам в Дніпровському осередку. І також у нас була Софія з сценарної майстерки. Вона сиділа за кадром, да, але вона коментувала всі наші розмови з Марисією Нікітюк, яка і проводила цю майстерку. І Лєра всіх... була у нас. І Лєра у нас була. І у всіх цих випадках дійсно це тільки підживлювало подкаст, да? Тобто давала зовсім інший кут подачі. І так, і діти завжди впливали по-особливому на цей подкаст. Пам'ятаєш, як Христя Коцира, одна з наших героїнь, розповідала про свої стосунки з донькою? З підліткою, так. Да. І я казав, ти підеш додому, чекай, коли вийде цей епізод і мала подивиться. А я мама... Підлітка, підліткеси, дуже складної підліткеси. Це красива назва. Це відміняється, правда? Я думаю, я не знаю, це я так називаю. Вона не ображається, коли ти так називаєш? Вона на все зараз ображається, бо вона зараз в такому режимі їжака, який в вічній боротьбі проти всього. Ти постійно думаєш, ой, тут десь я перегнула палицю, а тут не догнула. І постійно ти себе картаєш, і картаєш, і картаєш. Так, і, до речі, в розмові з Христиною ми дуже класно поговорили от про підлітки, про те, що вони переживають, про те, як їм говорити про війну. Тому подивіться цей випуск, якщо теж цікаво. Рефлексія мами, яка так само проживає цю війну, працюючи, так. Не униваючи і даючи собі раду з підлітками. Це у мене нема підлітків, тому я, ну, тут дійсно шана і повага. Рашевська Катя говорила про своє дитинство, про свої стосунки, коли вона була підлітком. Так, і вона сказала, що вона дуже не любить, коли її називають Катериною. Да, да. Тому, якщо вам треба під'їхати правильно до Каті Рашевської, називайте її Катя. Катруся. Катя. Катя. Це не дуже по-діловому. Окей, да. Давай, Катруся, якщо дозволить комусь себе називати Катрусею, то хай сама вже дозволяється. Но головне, не Катериною. Бо будете ви на дистанції такій, що не знаю, що її розтопить. Слухай, ми під час подкастів оголошували багато новинок в
фонду. Да? Умовно кажучи, коли у нас був подкаст з Марисою Нікітюк, ми оголошували про нашу майстерку сценарну, що ми запускаємо її з Марисою Нікітюк. Хочеш сказати, якщо це таке майстерка сценарна? Це точно наш така дуже стендбай, така унікальна програма, яку ми якось шляхом самого якогось допетрення того, як добитися, дойти до тих підлітків, які переживають війну глибше і мають такий ще як хобі, захоплення, як знайти дорогу до них. І у нас вийшов такий мікс, якби... І ну, якби майстерки, бо діти вчать щось, так. Наприклад, писати тексти, сценарії, от вірші ми хочемо зараз знайти тренера, писати, ну, от, знімати, да? Тобто от вони хочуть розвинути якусь свою, от свій хист, от свій талант до чогось. І з іншої сторони, щоб це не було просто майстер-класом, що це не освітній проєкт, ми не... Школа, не будемо так. Ніколи таким більш освітним. Не оцінюємо, знаєш, дітей. Так, ми не хочемо, да, створити оце кращий конкурс на щось краще. Конкурс – це дуже, на мій погляд, ну, я не люблю. От, і додати туди такого компоненту підтримки, щоб через розвиток свого хисту і таланту дитина дитина зцілювалася ним. І оце створити оце середовище, в якому вона може і розвиватися, і зцілюватися. Вона зараз знову із Русіною стартувала майстерка так, теж. Яку ми теж оголошували під час подкастів. Так, так. І ми будемо далі це робити. І тут, зберігаючи оцю нашу ключову... ключовий підхід. Тільки уточню, Оля Русіна – це письменниця, яка також долучилася. Яка теж у нас була на подкасті. На подкасті. Там є така героїня Сирени, повітряної тривоги, яка мріє стати опірною співачкою і хоче навчитися якихось пісеньок, але їй доводиться завивати. І її це дуже засмучує. І є момент, коли летить ракета російська, і Сирена вже дуже розлючена, і вона кричить на цю ракету: «Іди в дупу», ракета лякається. І ще хочу сказати, що отже, під час цих подкастів ми оголошували про всі ці цікаві новини фонду. Також презентували, розповіли про новину з книжкою, що ми передали авторські права американському видавництву. Але ключове мені сказали під час цих подкастів про реп-центр. Давай же скажемо про це. Так, але ж ми вже з тобою домовилися, що ми навіть, ну, ми міняємо слово реп-центр. Ми не називаємо це реабілітаційним центром. Центр дитинства. Причому, як він тепер буде називатися? Центр. Центр. З помилкою спеціально, як діти інколи можуть помилятися, так, в принципі, як і дорослі. Да. Центр дитинства. Я думаю, що інколи зараз дорослі більш безграмотні, ніж діти. Чому ти на мене дивишся? Ну, я, бо ти єдиний, хто тут сидить перед камерою, але взагалі це наша біда. Інколи діти реально можуть поправляти своїх батьків, які не вміють кому ставити перед що. Центр дитинства, це буде виглядати дуже красиво. А ми вже зробили концепцію. Так, зараз, але згідно чому з нашим ми відмовилися партнером, від слова реабілітаційний? Тому що, як виявилося, у багатьох людей, у кожної людини своє уявлення, що таке реабілітація. У когось, що це реабілітація одразу лікарня, алко-наркозалежних, що це якась така дуже довга дорога до зцілення. У когось, що це дійсно якийсь стаціонарний лікарняний. У когось, що це чуть ли не там якісь супер-гіпертравмовані діти, зібрані в одному місці, а це категорично протилежне на нашій концепції, категорично. Так, мені здається, от фонд «Голоси дітей», ключовому, що навчився у дітей і що робить і показує, це не боятися пробувати щось нове. Угу. Умовно кажучи, ми взялися і випустили книжку. Угу. У тебе є досвід випускання, публікації книжок? Ні. Ні, немає, у мене є ти. Да. Ні, це не повертай до мене, це ти теж молодець. А потім ми взяли і зняли з Сіменом Ларенгом Вілмонтом і з данською кінокомпанією фільм разом, да? Ми не мали такого досвіду. Дивись, потім наш продакшн з Ксенією Звікою зняли, по суті, музичний кліп. У нас такого досвіду не було. Ми почали створювати осередки. Ну, наші програми, вони часто унікальні. Наші Camp Plus, наші так. Мистерки. У нас є патентовані наші програми. Наші осередки, алгоритми, так. Механіка роботи, тобто, наших осередків. А зараз це ми все йдемо... винайдено отак от. Це все створено нами. Так, а зараз ми йдемо в будівництво. Ну, тобто, що мені подобається, що ми беремо у дітей головне, оце не боятися пробувати і робити щось. Так. Бо кажуть, що... Помилятися, вибачатися, так. Але робити. Ти мені скажи, Азат, тепер я тобі буду ставити Давай. Питання. Нарешті. Які... На 15-му подкасті вона ставить мені запитання. Тому що ти ніколи не даєш цього шансу. Завжди даю шанс, кажи. Задавай питання. На твій погляд, який подкаст набрав, або, можливо, ти знаєш, найбільшого відгуку в аудиторії, або
найбільше якісь, не знаю, залетіли там шорти наші. Я підготувався, я зробив домашку. Найбільше переглядів було подкаст з Оленою Пшеничною. Це про аутизм. Діти зраз, так. Да. І ми там говорили про те, як люди реагують на дітей зраз, про те, як про її випадок у садку, коли їй подзвонили, сказали забрати дитину, тому що її дитина, а Олена Пшенична дитина зраз, когось вкусила. І це в шортці набрало більше 1 мільйона переглядів. Директор сказала, щоб ви вже більше не приходили. Я кажу, чому? Ну, Андрійко вкусив хлопчика. Я кажу, йому 3 роки на той момент, я кажу, ну, вкусив, і кажу, а 3 річки, ну, вони в цілому один одного кусають? Я розумію, що вона розуміє, що я маю на увазі. Вона каже, ну, кусають. Я кажу, і? Ну, в них же немає діагнозу. Я не знаю, це так було, от, і мені здавалося, що я готова до всього, але це так було боляче. Це дуже шкода, що зараз в нашому цивілізаційному світі бувають такі випадки, коли тебе просять забрати дитину через те, що вона зараз може інколи повестися не так. Да? Але, вибачте, і нормотипові діти теж можуть повестися інколи. Ну, взагалі, інклюзія – це інклюзія, а не ексклюзія. Так, так, так. От. А ще один епізод, дуже кумедний епізод, коли Марічка Падалка розповідала нам про свій випадок, як вона їздила на фронт до свого чоловіка. І зайшла в аптеку. Я колись приїхала в Дніпро до Єгора, кажу, хочу дитину. Давно не бачила, знаєте, хочеться множити класних українців. Каже, ні. І я кажу, ну, не хочеш дитину, йти в аптеку. Він каже, ну як це буде виглядати? Я в військовій формі прийду в аптеку щось купувати. Ну що про мене люди подумають? А якщо мене ще впізнають? Ну тобто ти хочеш це? Каже, ти хочеш, щоб я пішла в аптеку? Ну, каже, ну це хоча б буде якось природніше. Приходжу я в аптеку в Дніпрі. А там, знаєте, якраз така цільова аудиторія, це покоління постарше, які ще дивляться телевізор, така захожа, ой, Марічка Павлов. Кажу, здрасте. Ой, ви тут це. Я кажу, мені потрібні презервативи. Галю, прийди, Марічка Падалка. От презервативи, іди сюди. Почали ми всі там фотографуватися цією аптекою, вибирати мені презервативи. І це набрало в шортсах у нас теж більше 1 мільйона. 1 мільйон 600 тисяч переглядів. Так. Це був взагалі максимум. Був дуже цікавий, веселий випуск з Марічкою Падалкою. Тобі як було почуватися в кадрі з телеведучою? Щось мені всі сказали, що я якось сидів, якийсь скований, як дивився. Заморожений і дивився на Марічку Падалки як на куміра дитинства. Да, вона кумірка чи кумір, як правильно сказати, кумір дитинства. Да, це правда, ми всі дивилися її програму, але мені здавалося, що все нормально було. Але вона розповідала, окрім того, взагалі, як буде мамою під час війни. І дружиною під час війни, бо її чоловік Єгор Соболєв служить. Угу. І мені дуже сподобалось, як вона розповідала про їхні такі сімейні традиції, як от тримати все одно разом, що вони кожного вечора о 9 мають час разом поспілкуватись по Зуму, розповісти один одному про свої справи, як вони переживають війну. Я би теж хотіла ще додати, що у нас є таке негласне правило, що ми спілкуємося в основному тільки з громадським сектором і з такими діячами от культури. Тобто у нас тут немає гостей з державних органів влади. І ну, ми вибрали для себе такий формат, що і не буде. Тому що ми будемо давати голоси дітям, в першу чергу діти, батьки і колеги по цеху. Через деякий час після відбою повітряної тривоги мобільною бригадою приїжджали на місце події. Ми ходили біля будинків, які були прилеглі, і там були люди, чиї квартири постраждали просто від хвилі, вибухової хвилі. І було видно, що багато людей, вони в шоковому стані, у них була сплутана мова, вони були трохи дезорієнтовані, але механічно прибирали там скло, якось там намагалися двері вирівняти. Знаєш, завжди кажуть, що запрошуйте когось, у кого велика аудиторія, щоб підняти ваш подкаст. Да. Але я скажу, що ми запрошували, умовно кажучи, ну, тобто, запрошували, пам'ятаєш, психологиню нашу з осередку так, Чернігові. Да. Дуже важливий момент після обстрілу Чернігова росіянами. Угу. І вона розповідала
про свій досвід, да? Так, те, що вона пережила, да? І те, що її чоловік служить, і наскільки їй важко. І що діти переживають. І це дуже важливий випуск. Я думаю, що да, ми візьмемо цю традицію більше з психологами розмовляти в наступних подкастах. Давай, наступне твоє питання мені. Я готов. Ну, ти, я коли якраз все вже вичерпала і нічого більше не придумала, ти мене запитав. Може, ти ставила собі якусь мету з цим подкастом? Чи ти досягла цю мету? Ні, ну, ясно, що, ну, коли ти... А хто собі завжди не малює щось таке прекрасне в голові, коли ти щось починаєш? Що ти малювала прекрасне в голові, коли ти починала там? Ну, Опру Вінфрі собі в голові малювала. Що вона приїде сюди? Опра, зроби подарунок. Це моя рожева мрія. Я так не хочу знаєш, прожити життя і ніколи не побачити Опру Вінфрі вживу. It's so sweet. Так мило. Давай напишемо їй листа. Давай. Я ж на одному з подкастів. На початку війни Опра Вінфрі рекомендувала нас на своєму сайті. Пам'ятаєш, як ми побачили? Так. Через 2 місяці після того, як Опра на своєму сайті написала про голоси дітей, ми це побачили. Тобто, під словом «ми» вона має на увазі мене. Ні, ми, так. Да. Ми, да. Тобто рівень, в принципі, нашого розвитку, нашого там, типу, фандрейзингу чи піару на початок повномасштабного вторгнення. Але якраз ми вчора про це говорили, да, що ми дітьми війни ми займаємося 2015 року. Так. Ну, і це щось, що в 22-му стається велика війна, про неї починають знати в усьому світі. І якось так виявляється, що ми там чуть ли не єдиний фонд, якому люди вирішили всі надіслати гроші, тому що на той час дуже мало хто займався дітьми. Ми війни прицільно. І сама Опра Вінфрі написала про нас на своєму сайті. І здавалося, що після того, якщо вона вже написала про нас на своєму сайті, то вже можна їй писати імейл, запрошувати в дивись, гості. Пам'ятаєш, а це так не працює. На подкасті з Олею Русіною я розповідав про випадок, коли я написав письменнику дитинства. У ваші часи мого дитинства і підліткового віку я зачитувався, для мене був такий супергерой, його звали Дронго, це Чингіз Абдулаєва. Це азербайджанський письменник, але він дуже довгий час жив поза Азербайджаном також. І я прочитав десь 30 його книжок, починаючи з 11 років. Я навіть, мені здається, я навіть листа написав в дитинстві письменнику і так образився, що він мені відповів, а потім через 15 років, коли я приїхав, виявилося, що тітка просто не передала це письменнику. Тому я вірю, що все можливо. Якщо ти напишеш їй листа, то воно 100%. Напиши просто так. Це Лена, мені 12 років. Я дуже давно мрію з вами зустрітися. Ти ще заходиш в брехні, да? Нічого, бри, це красивий ця історія. Вона така приїжджає там, типу, до тебе. І ти, ні, це все. Я вірю, що це можливо. Я теж вірю, що все можливо. Да. Все можливо. Да. Немає всі заборони, всі обмеження тільки в нашій голові, можливо, все. Тому, да, віримо. Тому так ми і будемо випускати далі подкасти, поки на ньому не з'явиться Опра Вінфрі. Так. Такі вже сидимо, ще старики нас вже палкою витягують з цього. Я збирався заморозити себе і бути молодим завжди. Я думаю, що можна завершувати. Можна подякувати нашій аудиторії, яка 15 випусків нас це дивилась. Це неймовірно, да. Дякуємо вам всі, хто дивились. Ми очікуємо від вас відгуків, ідей, думок, так. Що ви хотіли поміняти, щоб додати, щоб відняти, от, кого залишити. Ми дуже відкриті до будь-якого критичного зворотнього зв'язку. Так. Ми так, звичайно, його почуємо, запам'ятаємо. І вас теж запам'ятаємо, хто це написав. Да. От, і будемо намагатися наступні наші подкасти зробити ще більш цікавими, з класними гостями, з важливими темами, які зараз хвилюють більшість людей, і батьків, і дітей. Так, дякую вам за увагу. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава.